Калуга, 120-днівна капуста. А, значить, вирівняна, щільна головка, хороший восковий наліт. Хоча зараз не бачу. Раніше було. Хороший восковий наліт, щільна, значить, зберігання, основне призначення її зберігання. Коротка кучеришка, значить, зберігається близько 7 місяців. Один із нових гібридів вирощується в цьому році в Україні вперше. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.